Вчора нарешті оприлюднили реєстри боржників-злізних неплатників аліментів. Через оцих євнухів, які понароджували дітей, а потім не можуть їх, не платять і не годують їх, майже мільйон українських дітей живуть без батьків. В сім'ях без батьків. І оцей реєстр аліментів – це дуже правильне рішення. Наша команда за нього голосувала. Якщо вони не платять на дітей аліментів, а водночас їздять по курортах, купують собі машини, купують собі іншу розкіш, забрати все, поки не заплатить дитині аліменти, поки свою дитину, яку народив, не поставить на ноги. Зрозуміло, що аліменти копійчані, і за ті аліменти прогодувати дитину не можна. Але це питання совісті, питання принципу. Якщо ти народив дитину, як ти можеш її кинути, як собаку на вулиці, і забути? І що ми побачили вчора, я дивився цей реєстр аліментів? Багато хто із депутатів, зокрема оцей борець за щастя народний Каплін, да? Це яким треба бути лицеміром, блюзніром, фарисеєм, євнухом? Обіцяти людям, що щось зроблю, і кинути власних дітей. Що ти можеш зробити для українських дітей, коли ти власних дітей кинув на призволяще, голодати кинув? Самі хабарі гребуть мільйонами, а дитині не можуть 5 тисяч гривень дати, щоб поставити на ноги, щоб памперси купити. Я вважаю, що всі депутати, які є злісними неплатниками податків, повинні скласти депутатські мандати. Вони брешуть, вони лицеміри. Вони не можуть нічого зробити для людей, якщо вони власних дітей забили на власних дітей. Плюнули на них і розтерли. Як вони можуть допомогти українцям? Тому якби по совісті, вони б мали скласти депутатські мандати. Іди спочатку хоча б свою дитину прогодуй, а потім будеш обіцяти українцям, що ти їх прогодуєш. Тому всі злісні неплатники аліментів, у кого немає ні совісті, ні моралі, ні принципів, а я думаю, що і нічого більше немає, повинні скласти депутатські мандати. Хватить дурити народ. 600 тисяч дітей через цих брехливих, лицемірних євнухів, як оця сволота Каплін, чорножопа, красножопа, вони, 600 тисяч українських дітей, сьогодні голодають. Матері-одиначки не можуть знайти чоловіків, тому що народили і втекли до молодшої. Помните, яка в народі? Поматросив і бросив. Дівушка персик, бабушка курага. Так от незалежно від того, чи персик, чи курага, жінку треба любити. Вона тобі віддала частину свого життя. Вона тебе підтримувала. Ти з нею був, коли вона була красива, а коли вона стала старшою, ти її кинув. Де твої принципи, де твоя мораль? Паразит. Тому всі, хто зрадив жінок, всі, хто кинув своїх дітей, не тільки заборонить виїзд за кордон, забрати права, відправити на примусові роботи, а і скласти...